Останні літні вихідні деякі запоріжці провели на спортивних змаганнях. На базі відпочинку «Меридіан» відбулося вже традиційне багатоборство. Докладніше про учасників та дисципліни. Далі – спортивна Маргарита Безбородова. На базу відпочинку «Меридіан» підприємства «Мотор Січ» завітали представники різних цехів та навіть гості з інших міст. Традиційне багатоборство відбувається вже багато років, але, як зауважив голова молодіжної організації акціонерного товариства «Мотор Січ», незмінно привертає увагу спортсменів-любителів. На базі «Меридіан» в рамках реалізації молодіжної політики «Мотор Січ» проходять спортивні змагання «Меридіановське многоборье». Це одне з найлюбіших мероприятий в році у молоді, як заводу, так і міста, так і всієї України. Приймають участь не тільки завод, а у нас завжди багато гостей, багато хороших емоцій. Такий молодіжний спортивний рух підтримують і у Запорізькій міській раді. Начиналось это все в 2009 году, когда после проведения определенных соревнований мы поняли, что не хватает именно нашей меридиановской спартакиады, которая бы могла объединить те дисциплины, которые нельзя объединить в других соревнованиях. Я думаю, что у этой спартакиады большое будущее, и в ближайшие, я думаю, лет 10 молодежь никогда не откажется от этого мероприятия, будет с удовольствием принимать участие в нем. Дисциплін у багатоборстві достатньо. Стрільба з лука, футбол, волейбол, перетягування канату та веслування на швидкість. У кожній команді 5 учасників, обов'язково має бути хоча б одна дівчина. Спортсмени розповіли, багатоборство зобов'язує їх бути вправними майже в усьому. Підбирали ми команду, звісно, із найкращих представників нашого цеху. К соревнованиям готовились, подходили ответственно, сделали экипировку соответствующую, подготовились и участвуем. Спорт – это прежде всего увлечение и отвлечение от каких-то жизненных трудовых будней. Гості з Дніпра на «Меридіані» вперше. Запрошення від моторівської молоді прийняли з ентузіазмом. Нам прийшло письмо від «Мотор Січ» об участі в цьому многоборі. І, відповідно, во вторник мені воно попало в руки, і руководство сказало: «Артем, у тебе партійне таке завдання – швидко організувати саме команду». І, відповідно, ми із нашої молоді вибрали достойних і, відповідно, от граємо тут, в цій чудесній туристичній базі. Любительські змагання тривали 3 дні. Всі команди встигли випробувати себе в різних видах спорту, позмагатися в спритності та силі. І головне – навчитись працювати в команді. А це вміння обов'язково знадобиться і на роботі.